Зошити, ручки, олівці та лінійки. А ще кольоровий папір, фарби та пластилін. Такий шкільний набір сьогодні отримали 68 малих дніпрян. Переважно це діти з малозабезпечених чи багатодітних родин, а також ті, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Все це в рамках благодійної акції «Шкільний портфелик» фонду «Карітас Донецьк». Марійка – одна з тих, хто отримав подарунок. Радіє, бо має вже не лише рюкзак, а й одразу все шкільне приладдя. Каже, найбільше вподобала портфель, бо він її улюблений. Кольору. А тут много карманов, и еще потому что цвет, прям как нам в школе, нужно одевать синюю форму, и синий рюкзак подходит под школьный цвет. Да, мне нравится. Еще яркие цвета, вот есть персиковые, розовые. Я их люблю. Даже сегодня оделась синий. На дітей сьогодні чекали не тільки подарунки, а й святкова програма. Школярів розважали на трьох різних локаціях. Так, на одному майданчику діти бавилися з різнокольоровими кульками. На іншій локації в той самий час лунала гучна музика. Там діти могли вигадати власний танець та виконати його. А на третьому майданчику на малечу чекали веселі командні ігри. Подарункам радіють не тільки дітки, а й батьки. Катерина сьогодні привела сюди сина. Розповідає, про фонд вони дізналися декілька років тому випадково. І з того часу з ним не розлучалися. Відвідували різноманітні заняття та гуртки. А от до такої благодійної акції долучаються лише другий рік поспіль. Акцію жінка вважає корисною, адже зібрати дитину до школи – витратна справа. Сьогодні будуть вручати портфеліки, так як ребенок йде в школу і... Це все пригодиться. Спасибо большое фонду. Організатори зазначають, ця акція щорічна та всеукраїнська. У Дніпрі ж вона проходить декілька років поспіль. А до збору шкільного приладдя долучають не тільки офіційних партнерів фонду, а й усіх охочих. Це для того, аби кожна дитина мала все необхідне, йдучи до школи. Ми допомагаємо малозабезпеченим дітям зібрати в школу те, яке потрібне приладдя для дітей, щоб вони з радістю великою зустріли новий навчальний рік. Акція триватиме до середини вересня. Допомогти малозабезпеченим діткам може кожен бажаючий. Організатори зазначають, школярам потрібні канцтовари, устаткування та шкільне приладдя. Все це можна привезти до штабу фонду на вулиці Кабардинській, 5. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».